Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами зустрічаємось на музичних діалогах. І до нас завітала прекрасна жінка Тамара Рукітинець, заслужений працівник культури України, викладач дитячої музичної школи число 2, а також керівник аматорського церковного хору Воскресенського собору. Доброго дня, пані Тамаро. Доброго дня. І я, мабуть, розпочну передачу з того, яке ваше життєве кредо. Ой, пане Андрію, ви знаєте, мабуть, гарно підійдуть до мого життєвого креда слова Ольги Яворської. Поможи мені, Боже, щось добре зробити для людей. Бо навіщо життя, коли марно воно пропада? Чого варта душа, що не служить ідеї свободи, що не мучиться болем в цей важкий затуманений час? Прекрасні слова. Я думаю, якраз таким кредом і треба керуватися. Ну, а зараз ми, мабуть, заглибимося в давні події. Все-таки я думаю, що завжди талант приходить від батьків, від дідів. От давайте згадайте, хто вас заставив до тої бандури? Ви правду кажете, в якійсь мірі заставив. Тому що я була зовсім невеличкою дівчинкою і росла в звичайній сільській родині, в сім'ї. І, мабуть, мало й знала, що є такий інструмент бандура, що є якісь взагалі інструменти. Хоча у ті далекі часи я познайомилася з цим інструментом, бо у нас у сільському клубі дуже часто концерти відбувалися. І там до нас приїздили тріо бандуристок. На мене справили враження, і я запам'ятала. А трошки пізніше, коли я вже підросла, мені мама запропонувала. А чому бандура? Тому що я була з дитинства голосиста дівчина. І зараз залишилась така сама. Ну, уже зараз, мабуть, ні, не ті вокальні дані, які були в молодості і в юності. Ну, але ще співаємо. Ну, бандура все-таки це національний інструмент, і я думаю, що хто грає на бандурі, то він повинен бути великим патріотом нашої України. Я думаю, що вас і так батьки виховали. От батьки співали, мама, тато чи ні? Так, я виросла у дуже співочій родині. У мене і тато співав, і мама. І ми дуже часто збиралися по неділях, бо працювали батьки дуже важко. Відпочиваючи, до нас часто гості приходили, ми дуже любили наших бабів, дідів, і ми в неділю собі збиралися, а ми, діти, коло них, пісні були різноманітні. Мене навіть зараз діти запитують: Тамара Тихонівна, а звідки ви знаєте слова отих пісень народних? Бо як коли відкриємо збірники українських народних пісень, я всі співаю. То звідки ви знаєте? От з тих часів і знаю. Ну, а патріотизму добавив мені мій викладач Анатолій Юхимович Грицай. Це непересічна особа. Я дякую долі, що мене Бог звів із ним. Тому що як професіонала він виховав мене, як людину, як патріота. Бо саме йому я завдячую. А батьки, звичайно, відігравали важливу і першу, звичайно, роль. Ну, гарно передаються. Так. Ось. Тому навчання у музичному училищі відкрило для мене дуже багато. Ну, бо я там розцвіла. Але ж і настроювала себе на педагогічну діяльність. Тому, уже навчаючись в училищі, читала дуже багато, самостійно перечитувала дуже багато педагогічної літератури. І пригадую такі моменти, коли уже на третьому курсі студентам дають педагогічну практику дітей. Мені аж два учні дали.
на навчання. І вже пізніше мені Анатолій Юхимович сказав, бо завжди на уроці, як не один викладач, то другий приходить з Анатолієм Юхимовичем. А він мені коли потім сказав, ти знаєш, Тамаро, бо він до мене так звертався, ото я показую їм, як ти майстерно проводиш уроки, уже навчаючись в училищі. Ну, це, мабуть, також талант, бо не кожна, наприклад, бандуристка, яка гарний має голос, гарно володіє бандурою, не може бути викладачем. Так. Це треба, мабуть, має бути любов до дітей. Так. Це таки любов. Так. Ну, і я знаю, що ви багато років працюєте в дитячій музичній школі номер 2, і ви довго, понад 20 років, вела капелу. Розкажіть, будь ласка. У музичну школу номер 2, де директором був пан Микола Тищенко, я прийшла зразу після закінчення музичного училища. Це був далекий 1975 рік. І з тих пір до нині я працюю у цій школі. Зразу мені дали керувати ансамблем бандуристів. Ансамбль невеличкий, він складався із 7, потім з 10 діточок. І через 8 років я собі подумала, що це в нас є можливість створити капелу бандуристів. Відвідували уроки ансамблів діти старших класів. А я підключила й молодших. І у нас таким чином створилася дитяча капела бандуристів, яка нараховувала до 30 дітей. З приємністю згадую, що адміністрація школи забезпечила нас інструментами. Ми тоді на Чернігівській тодішній фабриці закупили бандури, і усі діти мали в руках бандури. Я не скажу, що всі грали, бо учні першого класу ще не можуть грати технічно у колективі. Ось. Але в руках у них були малесенькі бандури. І з того часу понад 25 літ я прокерувала дитячою капелою бандуристів.
Ну, знаю, ви керуєте також прекрасним колективом, це аматорським хором Воскресенського собору. Розкажіть про цю ділянку. Ви знаєте, у 90-х роках, коли ми стали самостійною державою, наша церква теж стала українською. І дуже багато церков перейшли до Київського патріархату. У той час, звичайно, я вихована радянською владою, скажімо. От. І будучи викладачем, я не мала можливості ні відвідувати богослужінь, ні відвідувати церков. Але, будучи музично грамотною людиною, до мене звернулися з проханням очолити церковний хор. Звичайно, я з острахом до цього віднеслася. Але, можна сказати, сама себе заставила, самотужки вивчила устав церковний і очолила церковний хор. Спочатку я керувала хором у Тинівській Різдвобогородичній церкві хором, а потім навіть і поєднувала хором, аматорським хором в Свято-Воскресенському соборі нашого міста. Хочу відмітити, що у цьому році ми разом з хористами святкуємо 25-літній ювілей, як ми з хористами співаємо у Свято-Воскресенському соборі. Чверть віку, так. Це, я рахую, що це багато навіть. Багато. І хочу замітити, що хористи теж співають так багато, тому що плинність хористів майже незначна. Тільки ті, які відійшли у вічність. А молодь, ну, щось не дуже прагне співати у хорі. Так, це обов'язок, це час, це відповідальність. Так, вже, ну, кожна неділя, кожне свято. Так, кожне свято. Так. Це, можливо, це стримує молодь. Ось, ну і наш патріарх Філарет нас нагородив у цьому році благословенною грамотою. Я вітаю. А трошки раніше за мої труди я була нагороджена орденом Святої Варвари. Треба було почепити? Треба було. Треба було, щоб побачили, не кожен. Ви знаєте, я ще хочу сказати за учасників хору, настільки самовіддані, настільки патріоти люди, по-перше, що вони всі люди уже старшого і далеко старшого віку, але коли до них звернулися допомогти підтримати церкву 40 мучеників, яка в нас будується в районі Видумка, це на тому місці, де під час війни німці розстріляли нашу рівненську інтелігенцію. Лікарі, вчителі, священники в тому рові загинули, їх живими там закопували. На тому місці зводиться зараз церква. І я хочу замітити, що ці люди згодилися іти співати ще другу службу. Це не так просто одну відспівати службу Божу, а вони співають ще й другу службу, підтримуючи Київський патріархат. Пані Тамара, ви велика громадська діячка. Трошки розкажіть про свою громадську діяльність. Ну, громадська діячка, я знаю, я взагалі така активна по життю. І тому, як кажуть, знаєте, де не посій, там вродиться. Так, і треба. Я багато літ очолювала міську організацію Союзу Українок нашого міста. Як багато, 6 років її очолювала. От, старалася з членами цієї громадської організації, старалася для міста
організовувати і вечори, і дуже патріотичне виховання, пошановували відомі і зразкові родини для прикладу наших рівнян, для прикладу молодих родин, пошановували таких родин. Зустрічі з воїнами УПА, багато було вечорів у нас. Ну, старалися із людьми для рівня щось добре зробити. Оксаночку, вашу доньку, яка зараз за кордоном співає в норвезькій опері. Це не кожна українка туди попадає. Я вже казав, що хотів би з Оксаною, як приїде, то зробити передачу окрему. Прекрасно, розкажіть, про, будь ласка, про Оксану. Закінчила вона Львівську. Ну, у мене одна донька. Оксана Берчук-Рокитенець. Звичайно, коли настала пора оприділитися, куди цю дівчину направити, бо вона навчалась в музичній школі, на фортепіано, освоїла бандуру, сопілку. І, ну, домашня рада, думали, а може десь в інше місце, в інший вуз її направити. Я настояла поступати в музичне училище. До мене прислухалися, і моя Оксана закінчила хоровий відділ музичного училища у прекрасних викладачів і без проблем поступила у Львівську державну музичну академію. Закінчила з червоним дипломом і музичне училище, і академію Львівську з червоним дипломом. І знаєте, цікаво, і саме от голосові дані в неї були звичайні, як у всіх людей, я рахую, слух відмінний, гармонічний слух прекрасний. І от на третьому курсі консерваторії, вона вже закінчила третій курс, і вона мені каже, ти знаєш, мама, а я хочу перевестися на вокальний відділ, бо викладачі вбачають у мені гарні вокальні дані. Я категорично стала проти, і вона до мене прислухалася. З червоним я їй порадила, закінч консерваторію так, як ти вчишся, а потім, коли в тебе буде на руках диплом,
Куди хочеш, хоч на нульовий якийсь там курс, іди собі. Пані Тамаро, трошки про європейську поїздку, бо вона вже передача підходить до закінчення. Розкажіть про поїздки. Про... Зовсім випадково. Вона прочитала в інтернеті про конкурс, набір в Осло, в оперу. Полетіла в оперу і пройшла конкурс і попала в оперний театр. Пані Тамаро, я ще хотів все-таки на закінчення запитати про музичну спілку. Як ви бачите, бо ви активна, ви з 92-го року вже спілчанка Національної всеукраїнської музичної спілки. Декілька слів скажіть про... Росте, розвивається, трудиться. І дякуючи вам, пане Андрію, спілка набула нового витка. Що би хотіли ще? Що б я хотіла? Щоб спілка? Ну, я собі не ставила такого питання, щоб я хотіла, щоб спілка зробила. Щоб зробила. Ви, по-моєму, і так на даний момент дуже багато робите. І з часом, я думаю, що у вас нових ідей появиться більше, а ми вам, пане Андрію, в цьому допоможемо. Все, я думаю, що так буде. Все, дякую, пані Тамаро. З нами була Тамара Рокитинець, заслужений працівник культури України. На все добре. До побачення. Чехи знамений.